Три сертифіковані функціональні медичні ліжка для інтенсивної терапії чеського виробництва отримала обласна клінічна інфекційна лікарня від меценатів. Меценати, які сьогодні не просто говорили так багато, а взяли і зробили добру справу. Ми потребували давно одне ліжко, вартість його 90 тисяч, і, звичайно, лікарня собі не могла дозволити до сьогодні закупити їх. Зараз більш-менш відділення інтенсивної терапії обласної клінічної інфекційної лікарні доукомплектовано. Підприємці з Ужгорода у короткий термін зібрали кошти, знайшли постачальника і доставили в медзаклад. Це акція, яка показала, що бізнес Ужгорода не є осторонній. Певна група бізнесменів разом склалася по 45 тисяч і вдалося купити ці три важливі для лікарні ліжка і заплатити частину апарату для виробництва кисню. Другу частину платить фонд «Віза Чеська Республіка». Вони чітко виділили суму 100 тисяч, цього не було достатньо. Тобто більше 300 тисяч було зібрано. Ініціював під час епідемії коронавірусу допомогти лікарні Андрій Сугай. Далі створив групу у Вайбері і за кілька днів долучилося ще шестеро підприємців Ужгорода. Досить важко шукати їх зараз, все дефіцит, але вдалося знайти, досить швидко привезти, і сьогодні ви їх бачите тут. Треба в інтернет-середовищі більш активно відкривати сторінки, наприклад, Фейсбук і так далі, щоб це не був нічий піар. Я особисто людина далека від політики, не збираюся участвувати. Ми просто хотіли якийсь поштовх, мені сказали, що було б добре, щоб ми тут зібралися, для того, щоб інші бізнесмени активніше долучалися. Тому що держава, як завжди, не поворотка трошечки, і там можна фінансувати, там не можна, а ми люди, які практично прийшли, купили, привезли, віддали все. Після підписання акту прийому передачі ліжок підприємці одразу запитали головного лікаря про сьогоднішні потреби медиків. Мова йшла про засоби захисту, медикаменти, рециркулятори, апарати ШВЛ тощо, аби працювати далі в цьому напрямку. Небайдужих закарпатців запрошують долучатися до доброї справи.